Хаос заради хаосу, в якому зручно маніпулювати і розпорошувати увагу. Росія послідовно втілює свою концепцію роздмухування диму в міжнародних конфліктах. Не дивно, що багато хто з аналітиків вважає, що і в останніх подіях в Ізраїлі не обійшлося без впливу російських спецслужб. А якщо приглядатися, то руку Москви можна прослідити чи не в усіх гарячих точках світу. Хамас, Хізбола, Талібан, невизнані африканські хунти і так звані уряди самопроголошених республік на пострадянському просторі. Усіх їх об'єднує дружба з Кремлем. Тож не дивно, що в кривавому нападі палестинських бойовиків на мирних жителів Ізраїлю багато хто вбачає інтерес, а то й безпосередню руку Москви. Говорить про це і український президент. За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході. Щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність, додало розколів та протиріжжі. Цим допомогло Росії знищувати свободу в Європі. І хоч офіційно західні розвідки не поспішають звинувачувати в інспіруванні та підготовці атаки Хамасу на єврейську державу імовірних спільників Іран та Росію, політологи кажуть, їхні вигоди занадто очевидні. Я не виключаю, що приблизно 50 на 50. Не виключено, що технології були, наприклад, російські, так, або там персонал, гроші, наприклад, іранські, так. Або так і так, тому що в даному випадку у них інтереси співпадають, тому що Росії цікаво теж губи в якійсь на Близькому Сході. Загравати з палестинцями Москва почала ще з радянських часів. Тренувала бойовиків, надавала зброю, легітимізувала через офіційні візити невизнаних ватажків. Напруження на Близькому Сході штовхало вгору ціни на нафту. І це завжди зручно можна було загорнути у боротьбу за самовизначення палестинського народу. Тепер додалася ще одна начинка – відвертання світової уваги та дискредитація України. Дмитро Медведєв тут же не заборився з черговою брехнею у своїх соцмережах. Ну що, натівські друзі, догралися. Зброя, передана неонацистському режиму в Україні, активно застосовується в Ізраїлі. Більше того, як і зброя, поставлена американськими втікачами в Афгані, буде безконтрольно використовуватися у всіх гарячих точках. До речі, про Афганістан. Представників Талібану, між іншим визнаного УРФ терористичною організацією, офіційно вітають у Москві. Так само, як і інших одіозних правителів і кривавих диктаторів. Зокрема, сирійського Керманища. Тут знову-таки у благопристойній обгорці боротьби проти ісламських терористів Кремль допоміг Башару Асаду втримати владу у понівеченій громадянською війною країні. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ми перебуваємо в постійному контакті, наші відносини постійно розвиваються. Росія не гребує втручатися у всі можливі конфлікти в Африці. Під милими серцям африканців гаслами проти колоніалізму та насадження західних цінностей збурює населення підтримувати хунти, які скидають законно обраних очільників. Тож не дивно, що у Судані, Буркіна-Фасо, Малі, Габоні чи Нігері на демонстраціях майорять російські триколори. Що вже говорити про конфлікти на пострадянському просторі? Придністров'я, Нагірний Карабах, Південна Осетія та Абхазія, ну і зрештою Україна. Усюди Москва створила осередки займання, на які залюбки хлюпає олію, щойно їй потрібно. Фурков якось детально описав цю стратегію, це розпаковка хаоса. Тобто хаос заради хаосу, де Росія може зловити якусь каламутну рибку. Вони генерують хаос заради хаоса, тому що по-іншому вони програють, цивілізаційно програють, війну в Україні програють, і вони це чудово знають. І тому вони намагаються якомога більше підпалити світ. Така стратегія справді мала би шанси на успіх. Однак Росія дедалі більше дискредитує себе і втрачає ресурси. А отже, усе менше реально може підтримувати сумнівні режими та відверто людожерські диктатури. Та й в хаосі зацікавлені далеко не всі сутеативні союзники. Вони зіткнулися інтересом, наприклад, в Судані, де вони підтримують громадянську війну, а це вже сфера інтересів Саудівської Аравії. Далі, Росія прагне розпалити війну на Близькому Сході для того, щоб підняти ціну на нафту до 200 доларів. Руками Ірану, наприклад. Це не цікаво
Китаю. Найбільшою ж залишається загроза для сусідів Росії на пострадянському просторі. Хоча, схоже, у західного світу ілюзій щодо РФ не залишилося. І попри усі надії Москви перетягнути увагу на ізраїльську трагедію, у Єврокомісії заявили, ситуація не похитне європейську допомогу Україні. Аналогічну заяву оприлюднив і Вашингтон. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.